Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, разом з нами на тепер. Вітаємо. Вітаємо. Доброго ранку, вітаю вас. Доброго ранку. Миколаївська обласна адміністрація повідомила про нічну атаку по місту, ймовірно, балістичними ракетами. Чи можете ви розказати про обставини цього нападу? Ну, обставини такі, як і завжди. Це російська агресія. Маємо поки що інформацію, що це «Іскандер». Все ж таки «Іскандер-М», тому що є «Іскандер» класу К, це крилата ракета, фактично калібр наземного базування. Можна так простими словами пояснити «Іскандер-К». «Іскандер-М» – це балістика, реагування на один тип, чи це «Іскандер-К», чи «Іскандер-М», ну, доволі таки невелика. Так, має на увазі проміжок часу з моменту пуску до моменту прильоту цього боєприпаса. Зрозуміло, що робиться усе можливе і повідомляється населенню, зокрема і в нас на телеграм-каналі, і якщо можливо оголошується превентивно повітряна тривога. Але розумійте, ворог завдає ударів дуже несподівано і завдає з різних типів озброєння. Так само, як і реактивні системи залпового вогню. Це реактивна артилерія, яка може теж діставати на доволі такі великі відстані, і ворог може завдавати тих ударів в будь-який час, і на реагування дуже мало часу, як громадян, щоб ти в укриття, так само і для протиповітряної оборони. В даному випадку застосовувалась балістична ракета. Розуміємо, що проти балістики потрібно певні засоби, такі як Петріот, скажімо, які можуть захищати від ударів такими ракетами. Пане Юрію, а яка є інформація у повітряних сил, чи готуються окупанти до чергового масованого обстрілу з огляду на те відносне затишшя, яке ми спостерігали останні дні, тому що в основному страждали північні та південні області? Бачите, затишшя дійсно таки було в повітряному просторі, скажімо так, субота-неділя пройшла. Ну, без таких потужних, власне, повітряних атак, все одно тактична авіація працює подекуди напроти. Постійно є розвідники у небі, ворог розвідує і на різних напрямках, зокрема південь, постійно їхні БПЛА там знаходяться близько до Дніпра. Таким чином, дійсно, ті і субота, і неділя були доволі таки спокійними. Чого не скажеш, що як на фронті, так де сили оборони ведуть наступальні та оборонні дії. Чого слід очікувати? Всі запитують цього питання, коли ворог вдарить вчергове, всіх теж це цікавить. Ну, тут відповіді немає. Можна лише припускати, що після затишшя може бути щось, на що вони підуть. Зараз маємо от таку обстановку. Зараз на даний час працює тактична авіація і надалі. Імовірно, будуть пуски керованих авіабомб. Тому до цього ми завжди готуємося. Якщо говорити про нашу спроможність відповідати ворогу, Володимир Зеленський говорив про те, що ще немає графіку складеного, готового, і немає розуміння, коли почнеться навчання наших пілотів. Чому все ж таки зволікають наші партнери? Чому ми не йдемо за тими домовленостями, принаймні, на які розраховували? Дуже складний процес літаків F-16. Я вам скажу, що не вчора, не позавчора, і не півроку, і навіть не рік почалися перемовини, дуже складні перемовини. Ви знаєте, що є багато прихильників, а є багато скептиків щодо надання Україні літаків, зокрема і на Заході. І тому проведена величезна робота дипломатична, політична, військова і комунікаційна. Дуже важливо саме в засобах масової інформації західних доносити до наших партнерів, тому що суспільство теж реагує відповідно, коли Україна просить захисту, а і його або не отримує, або отримує мало, або отримує довго. Саме тому та комунікаційна робота була проведена, почала вестись ще після повномасштабного вторгнення. І на сьогоднішній день тривають ті процеси, складні процеси в різних країнах. Наші групи повітряних сил визначені командувачем, зараз перебувають в цих країнах і робляться певні кроки. Не можна зараз оголошувати, що саме де відбувається, але, на жаль, не так швидко, як нам хотілося, але процес іде, я вас запевняю.
Ми сподіваємося, що процес буде завершено якомога скоріше, тому що це принаймні допоможе нам контролювати наш повітряний простір. А поки, як ви дійсно зазначили, пане Юрію, росіяни мають певну перевагу, і особливо в прифронтових населених пунктах. Там російські війська вдарили керованою авіабомбою під час видачі гуманітарної допомоги у житловому кварталі Оріхова Запорізької області. 4 людини загинули, ще 11 дістали поранення. Наскільки ефективними ось ці керовані авіабомби виявилися, і чи є у нас аналогічна зброя? Як вона взагалі себе показує на полі бою? Ну, безумовно, у нас є керовані авіабомби. Нещодавно пілоти, до речі, привітали головного командувача, так оригінально підписавши одну з них в день його дня народження, так, це було 50 років. І це одна з таких небагатьох кадрів, які є в нашому інформаційному просторі. От саме ці керовані авіабомби, які ми хотілося б сказати щодня постійно, не будемо розповідати, як саме ми їх застосовуємо і де, але часто наші пілоти завдають ударів саме цими типом боєприпасів, на відміну від російських кабів, які стара фугасна авіаційна бомба радянська, оснащена там крилами і блоком управління. І, як і все російське, летить зазвичай не точно, зазвичай попадає в житлові квартали, і в будинки, і в садочки. І летить по передньому краю, як ми вже з вами не раз говорили. Наші ж бомби, які нам надали партнери, це високоточна зброя, летить точно в цель, як казали росіяни на Умань. Тому дійсно побільше такого зброєння нам потрібно. І крилатих ракет, і керованих авіабомб для того, щоб завдавати саме високоточних ударів, наражаючи якомога менше населення на небезпеку. Мирного населення. Сполучені Штати передадуть Україні касетні боєприпаси. Чи будуть серед них авіаційні бомби? Власне, тут дуже чутливе питання, тому що всі говорять слово касетні. У нас народ дуже вчиться дуже швидко, так, і вже вміє розрізняти і балістику, і крилаті ракети, і безпілотники різних типів. І, зокрема, зараз вже будуть всі читати Вікіпедію, що таке касетні боєприпаси, як вони застосовуються, де вони, наскільки вони небезпечні навіть після застосування. Тому ми бачили заяву Сполучених Штатів, там іде мова касетні боєприпаси. А от уже люди можуть подивитись в Вікіпедії, яких типів вони бувають, які засоби доставки боєприпасу, чи це артилерія, чи це авіація і так далі. Сполучені Штати не уточнили, який тип саме буде боєприпасів наданий, і ми цього робити, мабуть, не будемо. Але в теорії є авіаційні бомби, саме касетні. Безумовно, росіяни застосовують їх постійно, і касетні, і ви бачили фосфорні боєприпаси. Все, що Росія має, вона застосовувала. Тому цілком логічне рішення Сполучених Штатів Америки щодо надання Україні саме цих боєприпасів. Але ж, припустимо, якщо вони у нас з'являться, то вони ж будуть набагато досконаліші за ті, які використовує Росія, адже вони використовуються радянськими зразками. Безумовно, все, що зроблено на Заході, має знак якості. Це ми бачимо по зенітних ракетних системах, які ми використовуємо, NASAMS, IRIS-T, Patriot і так далі. Все, що зроблено в Росії, воно зроблено, скажімо так, криворуко. Але разом з тим воно несе смерть, несе загрозу і ризики є. Тому що Росія бере, Росія бере не якістю, вона бере кількістю, як ще во времена Жукова в Другій світовій війні. Тому ми, українці, прагнемо до західного світу, тому ми будемо брати якістю і будемо воювати гуманно. Перш за все гуманно. І це все бачить весь світ, як ми це робимо. Пане Юрію, стосовно систем «Хоук» і перспектив їх отримання, що ви можете розповісти про ці зенітно-ракетні комплекси? Наскільки ця зброя важлива для нашої протиповітряної оборони і вибудовування системи цієї оборони? Адже вона не нова. Чи я помиляюся? Бачите, сьогодні настільки таке велике різноманіття зенітних ракетних систем в Україні, різних країн, різних типів, різного радіусу, дальності і так далі. Тому ми маємо все це швидко опановувати і втілювати в життя. Якщо там буде проведена вже і модернізація їх,
маю на увазі доопрацювання, тому що ракета ж не просто так летить сама по собі. Її треба запускати, її треба, щоб вона працювала в взаємодії з іншими системами. Тому процес йде і щодо шоків. Будь-які зенітні ракетні системи, будь-які зенітні ракети нам знадобляться, тому що є певний дефіцит. Розуміємо, яку армаду Росія випускає по нас постійно. Подивіться за травень-червень, скільки повітряних цілей було знищено. На це все потрібно зенітні керовані ракети, тому що це та основа, яка збиває. Десь 80% збивають саме зенітні ракетні війська. І, мається на увазі і повітряних сил, і сухопутних військ, і так далі. Тому, якщо додатково будуть і хоки, і інше озброєння, адаптоване до працювати взаємодії у нашій системі протиповітряної оборони, це зовсім буде не зайве. Але хочу наголосити, F-16 без нього ніяк, як то кажуть, тому що саме F-16 допоможе перехоплювати цілі по всій території нашої держави, швидко реагуючи на загрози столітні. F-16 поки не маємо, маємо задовольнятися тим, що є, тим, що зараз нам передають партнери. От, зокрема, The New York Times газета пише з посиланням на свої джерела, що Варшава передала Україні понад 10 бойових гелікоптерів Мі-24. Чи дійсно це так? Вони вже задіяні? Бачите, я не можу сказати більше, ніж заявили з високих кабінетів, з високих постів, тому і взагалі, Мі-24 – це армійська авіація, сухопутник, військ, мабуть, в колег краще запитати. Я думаю, що проблем з їхнім застосуванням і з їхнім адаптацією не буде. Це такі ж вертольоти, як зараз використовуються нашими пілотами в армійській авіації, сухопутних військ. Ну тоді до іншого виду зброї, це системи Атакамс. Які шанси на отримання саме цієї зброї? І взагалі, а що після Атакамс? Чи це вершина айсбергу? Після Атакамс, я сподіваюся, F-16 все-таки. Тобто спочатку Атакамс. Але хотілося б так. Атакамс просто можна швидше. У нас є системи, які можуть вже його застосовувати. Це і Хаймерс, і МЛС-270. Тому тут простіше. Так, F-16 – це складніший процес. І сподіваюся, і те, і інше буде, зрозуміло. Бракує ще посилити наш флот, мабуть, так. Якимось вже кроки стосовно цього робляться, тому що ми маємо не одне, маємо два моря і маємо захищати наші морські кордони. А озброєння багато, як то кажуть, не буває. Все, що нам дадуть партнери, ми будемо раціонально використовувати. Зокрема, хотілося б, звичайно, посилювати більше систему протиповітряної оборони. Це надзвичайно дорого, але не маємо іншого виходу, як замінювати всі радянські системи на новітні. Які ви знаєте, на САМС, Айріс, Санпті та Петріот. Це те, що в повітряних силах. Скажіть, а чи є якийсь прогрес із крилатими ракетами Таурус, які Україна просила в Німеччини? Ви чули заяви різні, так, Заходу і німецького уряду, зокрема. Тому поки що, я думаю, то не є публічним для виголошення цих процесів. Я думаю, що є ракети крилаті «Скальп», такі як у Франції. Так. Тому будь-які ракети і будь-яке рішення, яке буде прийнято, нам треба більше такого озброєння, так як у нас немає ні балістичних ракет, ні крилаті появилися в «Storm Shadow». Тому очікуємо на позитивне рішення і стосовно цих переговорів. А «Таурус» можуть бути альтернативою тим самим «Атакамсам»? «Атакамс» – це балістична ракета. От така, як «Іскандер» сьогодні прилетіла у Миколаїв. «Атакамс» – це балістика. Тут зовсім інший тип застосування. З наземної установки летить вона. Збити її надзвичайно важко. А «Таурус», «Скальп» та «Storm Shadow» – це ракети крилаті. Такі, як противник запускає, скажімо, з літаків Ту-95. І те нам потрібно для того, щоб діставати ворожі тили, для того, щоб знищувати склади з боєприпасами, та інші цілі, які визначить командування. Дякуємо вам, Юрій Ігнатович, начальник командування повітряних сил Збройних сил України.